Чи є ще ваше бажання наступного шлюбу? Прошу довести вас собі. Прошу довести вас інформування. Побратися саме під час війни вирішив військовослужбовець. Пропозицію руки та серця Антоніні зробив ще до війни. Пара разом 6 років. Цей день планувався, але як почалась війна, якось все змінилось, всі погляди, все змінилось, і ми вирішили, щоб цей день став швидше. Привітати подружжя прийшли близькі, втім на церемонію не зміг приїхати батько нареченого, який зараз захищає Україну. Підтримав пару, яка вирішила створити сім'ю, і кропивницький фотограф Сергій Черепанов. Фотографує церемонію безоплатно. Все рівно це спогади і приємні моменти, які можуть підбадьорити всіх громадян, щоб ми йшли разом до перемоги. Я знімлю для них розписку і невеличку прогулянку безкоштовно, що їм не потрібно за це платити. І це така моя вдячність їм за те, що вони нас захищають та оберігають. Військові, які вирішили одружитися, можуть написати чоловіку у соцмережі, щоб отримати фотосесію. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.